мініатюра, яка вціліла і яка відображає реальні події війни. Шафа, яку, мабуть, багато хто вже бачив з вас, бо в соціальних мережах її дуже часто можна було побачити. Отож, Юлія Герасименко, майстриня з мініатюр, сьогодні в нашій студії. Юлька, я знаю, що дуже багато роботи ви зробили і встигли показати мініатюри різного характеру, різного жанру і різного напрямку. Але сьогодні це війна, це дуже тяжка, складна композиція, яку ви відтворили. Отож, про цю мініатюру, про те, як ви працювали над нею і скільки довелося пережити, аби її створити, ми саме сьогодні дізнаємося від вас. Так, це дійсно складна робота, як в технічному плані, так і морально, так, тому що це не просто якась шафа, так, а це символ, вона стала символом незламності, так. Робота ця з'явилася, вона пройшла, скажімо так, довгий шлях для того, щоб з'явитися. Я навіть не думала її робити, щось подібне. Але мені почали писати мої підписники, що треба зробити щось патріотичне. У мене є роботи в українському стилі. Але вони більш мирні, цивільні. До речі, ми всі знаємо ваші роботи, бачили, знаємо, як виглядали вони ось в такому стародавньому українському затишному стилі, коли є соняшники, коли є дуже гарні мініатюрочки, там і глечиків, і сало, і сала, і чогось малесенького такого, дрібнесенького. Але всі ми пізнаємо нашу українську природу, походження саме цих мініатюр, вони надзвичайно гарні. І в мирний час це дуже приємно буде дивитись на них і, звичайно, що насолоджуватись таким. Сьогодні це інше. Сьогодні це так. Мініатюра, яка змусила поплакати і, я думаю, від без болю на неї просто не подивишся. Так, люди почали просити щось патріотичне і дуже багато людей написало конкретно цей, запропонувала цю роботу, цю шафу. Я дуже довго, я не знала, як почати цю роботу. Я не хотіла її робити. По-перше, морально це складно. По-друге, я боялася, знаєте, що скажуть, хайпанула, да, сучасне слово, тобто, що на цьому щось заробляє. Але мені почали писати, що це символ, і люди хочуть пам'ятати. Потім я стала читати про цю історію, про цю шафу. По-перше, трохи тішить те, що власниця цієї квартири, де була ця шафа, вона залишилась жива. Вона поїхала в перші дні, коли почалось наступ, от, і вона жива. І вона дала добро на те, щоб шафу зняли і передали в музей пам'яті. Так, ну цю історію теж, я думаю, що багато хто знає, що ця шафа зараз в музеї, вона залишається саме такою, так. Але у звичайному своєму розмірі, так? І... Так, її зняли обережно, навіть всі ці кріплення, все це зняли і передали до музею, як пам'ять. І от це мене так надихнуло в плані тому, що у нас же є в музеї з часів Великої Вітчизняної війни, так? Щось. У нас є музей АТО. Ну, це теж, це пам'ять. Так, для когось це болісне. Мені писали люди, у мене є підписники, які живуть і в Ірпіні, і в Бучі. Люди, які залишались під час окупації там, вони не виїжджали, вони бачили весь цей жах. І мені писали, що вони б не хотіли бачити це знову. Я їх розумію, я поважаю кожного, я розумію їх, я розумію цей біль. Але ми, дякуючи Богу, ми це не бачили, і дай Боже, щоб ми це не побачили вживу, але це наша історія, і це наш біль, і ми маємо це знати, і ми маємо передавати це нашим дітям, щоб вони знали, пам'ятали. Ми маємо це доносити світу, так? Тому що зараз Україну знає весь світ. І всі ці деталі, вони мають, світ має знати це. Вони мають пам'ятати. Тобто не так, що там, ну ми
допомогли Україні все, але вони мають це знати. Юль, ну справді, щоб не повторити в себе, не повторити так, в так. інших і в жодному разі, щоб це не було як приклад для кого, щоб це просто треба показати усім, щоб ніколи в житті такого не було. Так. Насправді дуже складна робота, і коли дивишся, як вціліли ті чашечки, коли дивишся, що щось там ще залишилося, при тому, що стіни повністю були розтрощені, і справді, як це шафа, так, насправді, дивом це диво. І то, що в цей будинок влучило дві авіабомби, і я знаю, що в цьому ж будинку вціліла і ікона. Ну, для мене це теж диво, тому що навіть ікона впала і скло не розбилося. Ну, не знаю, чи це диво зверху, чи як. Диво, але, звичайно. Так. І в цій шафі теж, всі ці тарілочки. Власниця квартири, я читала, на жаль, я забула її, як її звати, вона розказувала, що там поруч з півником ще стояв фігура барашка. Але він десь... Розбився. Да, так, подівся. Але залишився півник. Півник в нашій історії, в наших традиціях півників малювали на печі. Півник – це символ дому, символ того, що він береже. Ну, оберіг такий був, так? Як півник. Так. І півників, ми ж пам'ятаємо, як півників малювали, могли розписати піч півниками, півників використовували як солодощі. Тобто півники взагалі у нас давно вже в Україні, вони і ось цей, переходили. Цей півник, він теж став як, наче, сакральний такий символ, так? Тобто і шафа ця, і півник, він не зберіг, на жаль, весь будинок, але він зберіг цю шафу. Тому, ну, можливо, для нас це буде теж якась така пам'ять, якийсь символ. Юль, я бачу, наскільки технічно вам вдалося пропрацювати кожну дрібничку малесеньку. Надзвичайно складна робота. І тут хотілося б запитати вас вже суто з технічного боку, як саме ви працювали. Це ж не тільки фотографії у вас були, так? Для відтворення цієї роботи. Це ж треба було її, мабуть, збільшувати у великому розмірі. І працювати. Так, зменшувала. Я вивчала, я дивилась багато фотографій з різного ракурсу. Я вивчала шпалери. Підібрала шпалери на кухні, і частина у нас з прихожої. Там є навіть трубка з домофону, такий нюанс. От, це все вивчала. Я дивилася, ну, тріщини, можливо, там десь не 100%, але це таке вже, це нюанси. Ви знаєте, я дивлюсь, що ця робота, вона настільки схожа, це один в один. Коли на неї дивишся, розумієш, весь жах, який відбувся там, в цьому будинку, цей жах ви відтворили. Тобто це ж треба було все перенести через себе, показати усе, як сталося, що там, як цей вибух стався, і що саме він пошкодив, і що вціліло. Тобто от з такою любов'ю великою ця шафка ось тут зроблена, що ви показали навіть і ті чашечки, і ось ті тарілочки, і те плитка, все, що там десь. Плитка, там є, так. З чого частини? Це зроблено? Плитка, шафа, це полімерна глина, там папер, гіпс. Тобто вся фактура наближена до натурального, так, наші стіни, це з гіпсу. Насправді дуже складна техніка, але... Як називається така техніка, в якій ви працюєте? Техніка мініатюри, так вона і залишається. Так, в усьому світі люди дивуються, як можна відтворити і зробити ось таку експозицію, яка вже у вас є. Чи запитували люди з інших країн? Чи цікавилися? Так, у мене є, наразі я працюю, у мене є два замовлення в Польщу і по Україні. Більшість, звичайно, по Україні замовляють, вже декілька повторів. Перша робота і повтори, це вже повтори, вони вже поїхали до своїх нових власників. Люди, ну, для них це біль, але це пам'ять. От.
Я знаю, що ви відправляєте частину коштів обов'язково для, для кого саме? Це для ЗСУ чи це для переселенців? Для ЗСУ, тому що без ЗСУ не будуть... Не буде не переселенців, не буде нас. Так. А з приводу ось таких деталей, які ви відтворюєте, дуже серйозна деталізація. І для того, щоб її відтворити, мабуть, потрібно працювати ну майже під мікроскопом. Майже. Ну, я скажу так, найскладніше в цій роботі був півник. Тому що я роблю в масштабі, і насправді тут він мав бути ще менше. Але це навіть для мене це вже було складно, і тому він трошечки більше, ніж має бути. Скільки міліметрів? Це ж треба вираховувати в міліметрах, так? 1.5 сантиметри повинен бути. Але він у мене 1,8 сантиметрів. А ви отак все до міліметрів вираховуєте? Так, обов'язково. Обов'язково кожен міліметр. Я вираховую в пропорціях. В мініатюрі взагалі йде пропорції 1 до 6, 1 до 12. Ну, там, тобто не просто так взяла, там якось намалювала, а йде пропорційно, все зменшується. Угу. Ви спочатку деталі. Робите розрахунки, так? Якщо стосовно цієї роботи, я взяла фото і я знайшла цю шафу в продажі, і я ну, побачила її справжні розміри, і від цього я вже відштовхувалась. І я фото я зменшила до потрібного мені розміру, я його роздрукувала, і потім вже шаблоном я переносила окремо сама стіна, окремо сама шафа, всі ці деталі окремо. Ну, просто неймовірна робота, і скло треба повторити, де воно там, наприклад, так. залишилось. Тобто скло, частинки скла також є. Так, це є. Скло справжнє? Ні, це не скло не справжнє. Ну, по-перше, в техніки в правилах техніки безпеки. Так? По-друге, ну, скло воно складне для роботи. Воно угу. в мініатюрі теж його не ну, важко порізати. Тобто для, тобто для мініатюри тюри використовуються інші матеріали. Угу. Дерево. Так само ж треба показати, що це дерево, і щоб ніхто не засумнівався, що саме такі матеріали використовуються. Ну, це фактура. Теж... Фактура робиться з полімерної глини, або в даному випадку це полімерна глина. А буває, що роблю дерево, з дерева випилюю, вирізаю, так. Справді, стіни, зробити цеглу, там розбиті, наприклад, частинки цього всього, це також полімерна глина? Ні, чи це йде гіпс. Справжній будівельний гіпс. Тобто передається сама фактура і реальність, так? Тому що якщо просто це там замалювати, якось воно не передасть того ефекту. Які інструменти завжди з вами, аби можна було відтворити мініатюру в точності. Пінцет, по-перше. Пінцет. Скальпель? Ну, скальпель, так, стеки різні, тобто зубочистки різні, різні, дуже різні матеріали, все йде. Треба, щоб було збільшувальне скло для того, щоб це все робити. Чи вам вистачає ще зору дивитися на такі маленькі дрібні деталі? Близорукость на російській мові, тому мені це йде. Якраз добре. Так. Плюс, так? Так, але все одно це дуже на очі, важко. Так, да, на очі і нагрузку. Це ж треба якесь світло, мабуть, мати. Так, більше. у мене додаткові є лампи, так, світла багато. Насправді, матеріали, які використовуються в мініатюрах, вони не завжди зрозумілі для звичайного митця, який би працював, наприклад, з картоном чи там з великими розмірами, так? Це такі матеріали, які можна десь розмістити. Але їх може бути дуже багато. От чи у вас їх достатньо для того, щоб працювати? В мініатюрі використовується все.
Тобто це, можливо, якісь кришечки, проволочка, все йде, все, абсолютно все. І ну, в таких масштабах, як працюю я, то, звісно, у мене матеріалів багато, у мене міні-майстерня, у мене стелажі, і все це розложено все дуже компактно, але матеріалів йде багато. Насправді, так, можна так подумати, що матеріалів може бути мало, це ж мінімалістичні роботи, але насправді це так здається, тому що у справжніх майстрів, у них, мабуть, всі полички заповнені, так, всім, чим тільки можна. Тут насправді тільки клею йде декілька видів, це термоклей, це ПВА, це момент, суперклей, саме в цій роботі декілька видів клею використовується, тобто кожен матеріал може приклеюється своїм клеєм. Скільки часу йде на виготовлення ось такої роботи, це якщо у вас вже є досвід? Якби не було, скільки б ви робили таку роботу? З досвідом, ну, враховуючи те, що йде час на просушку, то ну, десь, якщо сісти і робити, десь дня два, можливо, три. Це враховуючи час на просушку, тому що є, знову ж таки, той же клей, який, ну, там один із, він довго сохне, і це займає час. Успіх таких робіт, в чому він полягає, і як ви його тримаєте, той успіх, на чому не можна економити ні в якому разі? Успіх саме у мене, як майстра мініатюри в Україні, я можу з впевненості сказати, що в Україні саме в такому форматі майже нема майстрів. Моя робота, ви пам'ятаєте, це функціональна, це ключниці, так, щось таке. У нас немає. У нас роблять або лялькові будиночки, або якісь деталі для лялькового будиночка. От таких робот у нас нема. Тому для мене це успіх. Ну і дуже важлива деталізація, тому що коли ну, робиться так, як то... Звичайно, ми знаємо, як ви акуратно, як ви прискіпливо ставитесь до кожної дрібнички. І саме в тому ваш успіх і полягає, я так думаю. Тому що ви дуже наполегливо ставитесь до кожної своєї роботи. За що би не взялись, все доводите до кінця і працюєте, аж поки не отримаєте той результат, який вас задовільнить. Це успіх, це вже є успіх. І я дуже вдячна вам, Юлю, що ви залишаєте згадку саме будь-якою і таку згадку, така згадка, яка справді повинна бути для усіх народів, які зараз населяють нашу земну кулю, тому що такого не повинно повторюватись ніде і ніколи. Так. І нам треба це пам'ятати, і вам велика вдячність за те, що ви взялись і зробили це, і нехай люди дивляться, бачать і знають, що відбувається. І справді ось та болісна робота, але вона повинна перетворитись в мирну, в ту, і над якою можна зараз поплакати, але потім, щоб все було добре. Шафа вистояла, вистоюємо і ми. Так, ось це найкраще, що зараз можна було би почути. І якщо вона вистояла, то український народ, звісно ж, так, буде твердим і так, непереможним. Дуже так, дякую вам, Юля Герасименко, дякую, була сьогодні в нашій студії, майстриня з мініатюр, ось така, якої немає в Україні, вона одна встигла зробити те, що зараз для нас усіх важливо. Дякуємо вам, звичайно ж, мирного неба над головою, а ми зустрінемось за декілька хвилин.